89-го, коли я сюди повернувся остаточно, що хочу сказати, що за ці роки Львів страшенно змінився, я би сказав, опустився. Опустився до того, що став брудний, став занедбаний. Історичні пам'ятки руйнуються. З одного боку, час, під впливом часу, а з іншого боку, і навіть свідомо, багато дещо руйнується, мені дуже шкода.